Добрий ранок, Одеса. Вчора ввечері пролунали вибухи. За офіційною інформацією, наразі небо під контролем повітряних сил України. Ніч на щастя пройшла спокійно. Тримаємо стрій. Ми ж і надалі продовжуємо працювати в посиленому режимі задля вашої безпеки. Протягом доби патрульні поліцейські опрацювали 879 викликів, зупинили 8 нетверезих водіїв та перевірили 58 підозрілих осіб. На дорогах міста трапилась одна дорожньо-транспортна подія з потерпілими. Так, вчора на перехресті вулиць Спартаківської та Сільської трапилось зіткнення трьох автомобілів. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Мерседес», виїжджаючи на головну дорогу на вулицю Спартаківську, не надав перевагу в русі автівці «Ровер», в результаті чого трапилось зіткнення. В цей час водійка автомобіля «Тойота», яка рухалась в прямому попутному напрямку з автомобілем «Ровер», не впоралась з керуванням та також здійснила зіткнення з автомобілем «Ровер». До лікарні доставлені два пасажира автомобіля «Ровер» та неповнолітній пасажир автівки «Мерседес». На місці події працював слідчий, який буде з'ясовувати подалі подробиці ДТП. Патрульні поліцейські продовжують виявляти осіб, які можуть бути причетні до співпраці з країною-агресором. Так, вчора біля одного з блокпостів патрульні звернули увагу на автівку, яка стояла тривалий час. Перевіривши мобільний телефон водія, було виявлено багато переписок з абонентами країни-агресора, також Google-карти з незрозумілими позначками та багато груп проросійського характеру. Чоловіка передали відповідним службам для подальшого з'ясування питань. Звертаємось до всіх любителів авіазйомок. Діє заборона на використання приватних квадрокоптерів та дронів на території міста і області. Так, протягом доби було затримано 4 осіб, які запускали дрони на території міста. Всі недозволені польоти літальних апаратів будуть вважатися шпигунством та диверсійною роботою на користь ворога. Порушників будуть затримувати правоохоронці з подальшою кримінальною відповідальністю. Також звертаємо увагу батьків. Проведіть роз'яснювальну роботу з дітьми щодо заборони запуску дронів в воєнний час. Будьте уважні та бережіть себе. Все буде Україна!